Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Партнер програми – медичний центр «Віасан». Найсучасніші методи діагностики та лікування. Вітаю вас, шановні телеглядачі, до вашої уваги програма «Формула здоров'я». Генеральний партнер програми «Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43 39 20. Саме за цим номером ви можете телефонувати нам у студію, ставити свої запитання до наших гостей. Порушення менструального циклу, фіброміома матки, поліпи ендометрію та їх вплив на репродуктивну функцію жінки – тема сьогоднішньої зустрічі у нашій студії. Відповідати на ці та інші болючі для великої кількості жінок запитання сьогодні у програмі «Формула здоров'я» на каналі ТВ4 буде Стефан Володимирович Хміль, лікар вищої категорії, заслужений діяч науки і техніки України, доктор медичних наук, професор кафедри акушерства гінекології Тернопільського державного медичного університету, директор клініки професора Стефана Хміля та Ірина Ігорівна Кулик, лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог, завідувач відділення репродуктивної медицини клініки професора Стефана Хміля. Тож давайте знайомитись. Візитка. Володимирович, заслужений діяч науки і техніки України, доктор медичних наук, професор кафедри акушерства та гінекології Тернопільського державного медичного університету, віце-президент Європейської асоціації «Що у Парижі», президент Всеукраїнської асоціації «Менопауза та репродуктивне здоров'я жінки», автор понад 300 наукових праць, 2 монографій, 15 підручників, має 20 патентів на винахід, лікар-акушер-гінеколог вищої категорії, загальний стаж роботи в гінекології – 27 років. Працює на кафедрі акушерства та гінекології Тернопільського державного медичного університету з 90-го року. Закінчив Тюменський медінститут, клінічну ординатуру та аспірантуру, захистив кандидатську дисертацію. У 89-му році асистент, у 93-му році доцент кафедри акушерства та гінекології медичного факультету Тернопільського державного медичного інституту. У 94-му році захистив докторську дисертацію. З 1995 року професор Тернопільського державного медичного університету. 97-2005 роки – завідувач кафедри акушерства та гінекології медичного факультету. За редакцією професора Хміля вийшло 15 підручників. Основні наукові напрямки – застосування лазерів в акушерстві та гінекології, безпліддя, репродуктивна медицина, остеопороз, менопауза, патологія шийки матки, запальні захворювання жіночих статевих органів, основні напрямки роботи, діагностика та лікування усіх форм безпліддя. Кулик Ірина Ігорівна, лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог. Завідує відділенням репродуктивної медицини приватного підприємства «Клініка Стефана Хміля». 2008 рік закінчила Тернопільський державний медичний університет. З 2008 до 2011 року – інтернатура на базі Тернопільського перинатального центру за фахом акушерство та гінекологія. Розпочала свою професійну діяльність лікарем-акушер-гінекологом в Козівській центральній районній лікарні. З 2012 року працює лікарем-акушер-гінекологом, репродуктологом в приватному підприємстві «Клініка Стефана Хміля». У 2011 році курси тематичного удосконалення «Кольпоакопічна діагностика патології шийки матки» на базі факультету післядипломної освіти Тернопільської міської лікарні номер 2. 2012 рік. Курси тематичного удосконалення, пренатальна діагностика та ультразвуковий скринінг на базі факультету післядипломної освіти Тернопільської міської лікарні номер 2. Учасник конференції «Нові напрямки у допоміжних репродуктивних технологіях. Склерополікістоз яєчників та індукція овуляції». Доброго вечора, панове лікарі. Доброго вечора. Доброго вечора. Ми раді вітати вас у нашій студії. Отже, я пропоную розпочати сьогоднішню розмову з характеристики стану репродуктивного здоров'я жінки саме сьогодні. Стефан Володимирович, ви почнете? Будь ласка. Будь ласка. Репродуктивне здоров'я жінки – це здоров'я нації. Але здоров'я наших жінок з кожним роком погіршується. В умовах економічної, екологічної, демографічної кризи, яка є в нашій країні, з кожним роком погіршується стан репродуктивного здоров'я. Збільшується захворюваність. Необхідно відмітити, що безпліддя теж невпинно росте.
За рахунок цього погіршується демографічна ситуація в нашій державі. На сьогоднішній день кожна п'ята подружня пара – це 20% не може мати дітей, не можуть бути щасливими, звертаються до лікарів за допомогою. Смертність в нашій державі, як я вже говорив, збільшується. І якщо в порівнянні із західними країнами, в нашій країні складає 15,3 промілі, а в європейських країнах – 6,7 промілі. Приріст населення теж від'ємний – 4, а мінус 4 в західних країнах, країнах Євросоюзу – плюс 4. Все це негативно сказується на демографічній ситуації в нашій державі. Якщо порівняти з 2000 по 2012 рік, населення нашої країни зменшилось на 3%. І от зменшення зменшилось на 3 мільйони. І тому ця тема є актуальною, вельми актуальною. А якщо врахувати те, що збільшується захворюваність на рак жіночих статевих органів, такі як рак шийки матки, рак тіла матки, рак яєчників, що в кінцевому результаті погіршує і демографічну ситуацію, і репродуктивне здоров'я жіночого населення, то велику увагу потрібно приділяти здоров'ю наших жінок. Нам, лікарям, а також жінки самі себе повинні оберігати і звернути на це велику увагу. Репродуктивне здоров'я жінки залежить від правильного розвитку її в дитинстві, в підлітковому віці. Скажіть, будь ласка, в якому віці початок менструації в дівчаток можна вважати нормальним? Ірина Ігорівна, ви? Так, будь ласка. Поява місячних дівчинки свідчить про її статеве дозрівання. Якщо гормональний розвиток дівчинки проходить нормально, то вже в 12-13 років в неї починаються перші місячні. Звичайно, це залежить від багатьох умов, зокрема від умов проживання, від харчування, від фізичних навантажень дівчинки, від перенесених раніше захворювань. У багатьох дівчаток перед початком менструації є передвісники, такі як болі внизу живота, головокружіння, головні болі, інколи навіть втрата свідомості. Тому батькам слід звернути увагу на це і при виникненні перших симптомів підготувати психологічно, перш за все, дівчинку до того, що в неї настане новий момент у її житті. Дівчаток, відповідно, є жіночі риси тілобудови. Зокрема, округлюються стегна, ростуть груди, виникає оволосіння на жіночих статевих органах. Дуже ранній початок місячних до 10 років або дуже пізній, після 16 років, свідчить про гормональний дисбаланс у дівчинки. Тому батькам обов'язково слід звернути на це увагу і при виникненні такого проконсультуватися у лікаря. Ну, основною знакою нормального функціонування репродуктивної системи жінки є нормальний менструальний цикл, чи не так? Так. Тому я би хотіла, щоб ви розказали нам зараз про те, що таке нормальний менструальний цикл. Менструальний цикл – це циклічні зміни в організмі жінки, які проявляються кров'янистими виділеннями, тобто, власне, менструацією зовнішніх статевих органів. Менструальний цикл вираховується від першого дня попередніх місячних до першого дня останніх місячних. І в середньому він триває від 21 до 35 днів. Тривалість же самої кровотечі, тобто самої менструації, становить від 3 до 7 днів, причому жінка за час менструації може втратити від 50 до 150 мл крові. Причому жінка протягом життя переживає від 350 до 400 менструальних циклів. Менструальний цикл безпосередньо регулюється багатьма органами, зокрема корою головного мозку, органами внутрішньої секреції, які виробляють гормони – гіпофізом, гіпоталамусом, яйниками. Тому виділяють яйниковий цикл і матковий цикл. В яєчниках протягом менструального циклу проходять певні зміни. Зокрема, в ньому виділяють фолікулярну фазу, тобто це той період, коли на яйник діє фолікулостимулюючий гормон, який виділяє гіпофіз, і під його впливом у яєчнику
проходить формування, дозрівання і ріст фолікула і формування зрілої яйцеклітинки в ньому. Потім під дією лютинізуючого гормону, який знов-таки виділяє гіпофіз, в жінки виникає овуляція, тобто розривається оболонка самого фолікула і звідти виходить зріла яйцеклітинка, здатна до запліднення. З цього часу починається лютеїнова фаза, тобто на місці фолікула утворюється жовте тіло, яке виробляє прогестерон, і при настанні вагітності він підтримує цей прогестерон вагітність. Якщо ж вагітність не настає, то в такому випадку в жінки знов-таки відновлюється менструація. У матці за цей весь період проходять зміни в ендометрії, тобто внутрішньому шарі матки, які напрямлені на те, щоб ендометрій виріс і вже запліднена яйцеклітинка імплантувалась. Відповідно, якщо вагітність не настає, знов-таки йдуть місячні. Це в тому випадку, якщо менструальний цикл є нормальний. Так. А з яких причин може виникнути розлад менструального циклу? Як я вже казала, на наш менструальний цикл впливає багато органів, зокрема кора головного мозку, той же ж гіпофіз, зал з внутрішньої секреції. Тому при наявності будь-якої патології в жінки менструальний цикл стає ненормальний, тобто нерегулярний. Психологічні захворювання, психічні захворювання, важкі нервові захворювання, порушення ендокринної системи, тобто захворювання щитовидної залози, ті ж самі цукрові діабети, тобто вони всі призводять до порушень циклу. Крім того, важкі захворювання серцево-судинної системи, ниркової системи, травми жіночих статевих органів, безпосередньо кісти і пухлини яйників, наявність фібромів, все це порушує менструальний цикл. А також, відповідно, оперативні втручання, які були проведені з того чи з тих чи інших причин у жінки на внутрішніх жіночих статевих органах. Добре. Найбільш поширені порушення менструації зустрічаються сьогодні які? Або аменорея, тобто відсутність місячних більше 6 місяців і більше, або шматкові кровотечі, які можуть бути або циклічними, або ациклічними, відповідно, або в залежності від менструального циклу жінки. Так? І також досить часто зустрічаються альгодисменореї, тобто болючі менструації, або олігоменореї, дуже короткотривалі і нечасті менструації в жінок. Ясно. Шановні телеглядачі, я нагадую вам, що у прямому ефірі програма «Формула здоров'я». Телефон прямого ефіру 43 39 00. Будь ласка, телефонуйте нам у студію, ставте свої запитання до наших гостей. Порушення менструального циклу, фіброміома матки, поліпи ендометрію, їх вплив на репродуктивну функцію жінки – тема сьогоднішньої зустрічі у нашій студії. Гостем нашої студії є доктор медичних наук, професор Хміль Стефан Володимирович та колег Ірина Ігорівна, лікар-акушер, гінеколог, репродуктолог, завідувач відділення репродуктивної медицини клініки професора Стефана Хмеля. Останнім часом часто говорять про так званий передменструальний синдром, називають його ПМС. На це багато списують. Так, особливо чоловіки. Всього. Так. Скажіть, будь ласка, чи належить ПМС до порушень менструального циклу і чи слід це лікувати? Так, звичайно, належить через те, що будь-які порушення, вони є нефізіологічними, тобто неприродніми, і все, що нам заважає, потрібно якось лікувати. Останнім часом дуже багато жінок звертаються з передменструальним синдромом, причому у мешканок міст він зустрічається значно частіше, ніж у мешканок сіл. Справді? Так. А можете причини назвати? Чому так? Це перш за все пов'язано зі способом їхнього життя і з харчуванням. Перш за все, через те, що жінки в містах, в них значно більше стресових ситуацій, в них зовсім інший графік роботи і вони зовсім по-іншому харчуються. Вони втомлюються, але більш психологічно, ніж фізично? Так. Тобто, добре, а харчування? А харчування, ну все ж таки, я думаю, що картопля з грядки не кроплена нічим, і м'ясо, яке недавно, тільки-тільки, от, воно значно краще, ніж ковбаса, яка куплена на ринку. В магазині, так? Ясно, зрозуміло. Що слід робити жінкам у випадку болючих менструацій? Найперше, що є причиною саме болючої менструації? Болючі менструації можуть зустрічатися як в дівчатах молодого віку, так і у більш зрілих жінок дітородного віку. Причому причини і в першому, і в другому випадку вони є зовсім різні. Якщо в дівчатах молодого віку це перш за все пов'язано з порушенням вироблення гормону простагландину, гормону болю, так? І болі в них зазвичай виникають у перший-другий день місячних, вони локалізуються внизу животика і радіють, піддають в поперек або в пряму кишку.
мають такий переймоподібний характер, то у жінок більш зрілого віку вони зазвичай виникають з початком місячних і тривають практично цілі місячні. І у жінок зрілих, дітородного віку, вони пов'язані з будь-яким, з якимось патологічним процесом. Тобто це може бути наявність фіброміоми матки, наявність кіст на яєчниках або ж захворювань статевих органів. Тому при виникненні таких симптомів обов'язково слід проконсультуватися в лікаря для того, щоб він провів комплексне обстеження, комплексне гормональне обстеження, якщо потрібно це жінці, огляд органів малого тазу за допомогою УЗД. І тоді призначив вже їй відповідне лікування. Угу. Нам телефонують, так? Мені підказують, на жаль, дзвінок зірвався, але мені підказують наші координатори, що телефонувала жінка і просила конкретніше розповісти про ПМС. Будь ласка. Найбільш частіше. Багато знаєте також про це. Найбільш частіше зустрічається. Чому він виникає? Як він проявляє себе? Виникає він, перш за все, за рахунок гормонального дисбалансу в жінки. Так? Тобто він проявляється в лютеїнову, в другу фазу. Тобто, ну, так він чомусь пов'язаний, це з гормонами. І зазвичай в більшості жінок це дратівливість, це зміна настрою, це порушення сну, це інколи збільшення маси тіла. Тобто до 2 кілограм перед місячними це абсолютно нормально, вони з'їдуть після місячних і все буде гаразд. Так. Це зміна сухості шкіри, ну, тобто це можуть бути постійні головні болі, аж до мігрени. Це все прояви передменструального синдрому. І лікуємо ми як його? Ще раз наголошую. І лікуємо ми як його? І медикаментозним, і немедикаментозним шляхом. Якщо не медикаментозний, це перш за все режим праці і відпочинку, збалансоване харчування, прохання до жінок виключити перед місячними солені страви, кислі страви, алкоголь, куріння, міцну каву, шоколад, через те, що це все лише загострить симптоми. Тобто це нам хочеться, це природне, що нам цього хочеться, але це лише загострить симптоми. Тобто ми нічого доброго собі цим не зробимо. Навпаки, вживати продукти, які містять багато вітамінів, які містять багато мінералів, оскільки це все нівелює ці симптоми. Окрім того, можна застосовувати масаж, дозовані фізичні навантаження. Якщо ж симптомів дуже-дуже багато і вони постійно турбують жінку, звичайно, що звернутися до лікаря. Тут лікар вже може призначити медикаментозну терапію. Тобто це можуть бути заспокійливі засоби, знеболюючі засоби і гормональні контрацептиви. Але і гормональні контрацептиви, і знеболюючі – все лише за призначенням лікарям. Не займайтеся самолікуванням через те, що ви можете собі цим нашкодити. Стефан Володимирович, маєте що додати? ПМС. Ігорина чудово розказала. Я би, знаєте, що хотіла спитати? Ну, часом жінка, там, ПМС болить, живіт, все. Достатньо там чого-небудь знеболюючого, того, що знімає спазм, це пройшло і це залишилося вчора. Варто це так залишати? Чи це вже є пересторогою для жінки? Це повинен бути комплексний підхід до цього. Потрібно пройти комплексне обстеження, виявити причинний фактор, після цього ліквідувати цей причинний фактор і побажати жінці бути здоровою. Тобто це завжди повинно насторожити так, жінку? Це насторожити жінку, тому що це можуть бути патологічні зміни в її організмі, які проявляються певним симптомом. Добре, наскільки сьогодні сучасна жінка себе береже? Чи часто до вас звертаються з симптомом з ПМС? Найчастіше, напевно, звертаються з болями в молочних залозах. Тобто зі всіх симптомів, які є, найчастіше звертаються з болями в молочних залозах. Звичайно, що таку жінку треба проконсультувати в мамолога, зробити її УЗД молочних залоз. Щоб виключити так, щоб виключити патологію. Речі, так. Бо це може бути звичайна мастологія, тобто болі в молочних залозах, які так проявляються, але достатньо незначної корекції, і ці болі зникнуть, і вони її не будуть турбувати. Тобто простіше звернутися до вас. Лікаря. До лікаря звернутися, бо тому що це може бути симптом якогось серйозного захворювання. При детальному обстеженні можна виявити патологічний стан, який до цього призводить. Добре. Чи впливають порушення менструального циклу на репродуктивну функцію жінки? Стефан Володимирович. На сьогоднішній день кожна п'ята жінка має порушення менструальної функції. Це суттєво впливає
на репродуктивний її здоров'я. Стефан Володимирович, зразу мушу вас перебити, є дзвінок, а потім ми продовжимо. Вітаю вас, будь ласка, ваше запитання. Доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка. Мені 43 роки, і в мене місячні то є, то немає. Три місяці то нормально йдуть, а потім немає з такими переривами. Чи це нормально, чи ні? Будь ласка. Ні. Зразу скажу, що це є якісь зміни в організмі. Необхідно звернутися до лікаря, який проведе повне комплекс обстеження, виявить причинний фактор, який призвів до порушень. Може це наступити, рання менопауза наступає в жінки, або є якісь інші функціональні зміни в організмі, або структурні зміни в міометрії, або в матці, які призводять до таких порушень. Будь ласка, якщо бажаєте, можете звернутися в нашу клініку або до лікарів жіночої консультації і кваліфіковано надамо вам допомогу. Чи можна цю жінку налякати? Тому що це можуть бути причини серйозних захворювань. Загрожує це чим-то. Може призвести до серйозних наслідків. Тому тільки детальне обстеження може дати кінцевий результат. Вам обов'язково потрібно звернутися до лікаря. Обов'язково. Стефан Володимирович, чи впливають порушення менструального циклу на репродуктивну функцію жінки? Суттєво. Тому що ендокринні порушення призводять часто до безпліддя. А розлади менструації є якраз основним симптомом, який призводить до тих наслідків. І тому, якщо в жінки є порушення менструальної функції, в більшості випадків вони не можуть завагітніти. І при цьому необхідно теж звернутися до кваліфікованих лікарів, які допоможуть відновити менструальну підменструальний цикл, встановити на всіх рівнях регуляції, тому що йде на якомусь рівні порушення, на якомусь рівні регуляції, чи на рівні центральної нервової системи, гіпоталамусу, гіпофізу, яєчників, чи вже це порушення йдуть на рівні матки. І тільки кваліфікований спеціаліст при обстеженні може виявити і в подальшому встановити діагноз і допомогти такій жінці. А чи можуть бути і структурні зміни? Порушення циклу причиною тому, що жінка не вагітніє? Так, суттєво. Можуть бути порушення циклу, які потім не вагітніють. Але це можуть бути і структурні зміни. Ну, структурні власне. Зміни вже в матці, бути поліпи, фіброміоми матки, інші синехи в порожнині матки, які призводять до того, що жінка не вагітніє. Часто при ультразвуковому обстеженні у жінок репродуктивного віку діагностують склерополікістоз яєчників. Чи може це захворювання вплинути, чи призвести, скоріше, до безпліддя? На сьогоднішній день ендокринне безпліддя є на другому місці. Перше – це трубний фактор, а друге – це ендокринне. Це 30% безплідних подружніх пар причинним фактором є ендокринне безпліддя. Серед ендокринного безпліддя перше місце займає склерополікістоз яєчників. Це захворювання може бути вроджене, генетично обумовлене, по спадковості передаватися від батьків і в подальшому проявлятись. І часто, коли приходять пацієнтки, вони говорять, ой, і в моїй матері теж така сама була проблема, вона теж не могла завагітніти. Це не обов'язково надавати вже зразу допоміжні репродуктивні технології. Деколи, використовши прості методи лікування, допомагають жінці завагітніти. Але часто ми зустрічаємося з тим, що використовуємо допоміжні репродуктивні технології в такому випадку, щоб жінка стала щасливою мамою. Стефан Володимирович, а що таке склерополікістоз яєчників? Це зміни в яєчниках, це гормональні зміни, зміни в яєчниках, самі структури яєчника, коли виробляється більше андрогенів, порушується дозрівання в яєчнику, дозрівання яйцеклітини, дозрівання фолікула, не відбувається овуляція, і в подальшому це призводить до порушення менструального циклу. Але паралельно із собою не тільки зміни відбуваються в яєчниках, але й зміни відбуваються в цілому організмі. Часто в таких жінок є ожиріння, гірсутизм, метаболічний синдром та цілий ряд інших змін в організмі.
Зрозуміло. Шановні телеглядачі, я нагадую вам, що у прямому ефірі програма «Формула здоров'я». Телефон прямого ефіру 43 39 00. Будь ласка, телефонуйте нам у студію, ставте свої запитання до наших гостей. Ще нагадаю, що генеральний партнер програми – клініка мікрохірургії ока «Медікус». На каналі ТВ час реклами, блок якої ми розпочнемо з інформації з лікувально-діагностичного центру «РУМЕД». А далі повернемось у студію і продовжимо нашу розмову. Представляє лікувально-діагностичний центр «РУМЕД-Т». Здоров'я починається з діагностики. Сьогодні ми поговоримо про урогенітальні інфекції. Урогенітальні інфекції – це той вид інфекцій, котрі передаються переважно статевим шляхом. Чим ж є небезпечні урогенітальні інфекції? Передусім тим, що вони уражають сечостатеву систему. Інфікуються як чоловіки, так і жінки, так і діти. Є небезпечні тим, що вони призводять до безпліддя, як чоловічого, так і жіночого. Уражають слизисті оболонки людини. Уражають всі системи організму людини. Тобто це ті захворювання, котрі спричинюють викидні, передчасні пологи, патології плоду та багато інших наслідків. Яким чином воно передається, урогенітальні інфекції? Перше і найпоширеніше – це статевим шляхом. Друге – це те, що передається побутовим шляхом, через немиті предмети, через користування спільними предметами гігієни. Отже, які є види урогенітальних інфекцій? Це мікоплазма, уріаплазма, хламідія, трихомонади. Найнебезпечнішим видом урогенітальних інфекцій – це є трихомонади. Чому? Тому що на міжклітинному рівні дана інфекція створює, перше, якщо імунітет людини є сильний, то трихомонади перебувають в стані спокою в організмі людини і ніякими чинниками себе не проявляють. Проте, якщо імунітет людини понижується, то опірність організму зменшується, то відповідно всі інфекції в організмі людини розпочинають своє бурне життя. І коли просипаються інфекції, вони спричинюють ряд патологічних змін в організмі людини. Трихомонада є небезпечна тим, що вона має захист. Тобто, якщо потрапляють в організмі різні препарати для поборення даної інфекції, трихомонада створює навколо себе спеціальні речовини захисту і сама покидає дане місце, мігруючи в хрящі, в суглоби, в кістки. І відповідно, це середовище, котре вона покинула, може утворюватись, переростати з мієломи, саркоми та, як ми знаємо, котрі спричинюють онкологічні захворювання. Хламідія. Хламідії надзвичайно поширені на сьогоднішній день, як серед чоловіків, так і серед жінок. Хламідії передаються не лише статевим шляхом, а ще й побутовим. Саме тому я звертаю увагу наших глядачів бути обережними не лише в своїх виборах партнерів, але й в побутовому житті. Отже, чим небезпечна хламідія? Хламідія поширюється по цілому організму. Це інфекція, котра спричинює ряд навіть таких помилкових для діагнозу факторів, такі як пневмонію може спричинювати, бронхіти, кон'юнктивіти, біль в суглобах та ряд інших наслідків, не говорячи про запальні процеси в сечостатевій системі, про простатит, розвиток простатиту в чоловіків, а в жінок може спричинювати безпліддя, спричинювати викидні та ряд інших патологічних чинників на організм людини. Мікоплазма та уріоплазма мають однакові симптоми. Це те, що вони ніяк себе не проявляють в організмі людини. Їх можна виявити лише тоді, коли не перебуває в стані загострення і, відповідно, в лабораторних дослідженнях. Є небезпечні для організму тим, що вони спричинюють запальні процеси сечостатевої системи. В жінок – запалення яйників, в чоловіків – простатит. Також можуть призводити до безпліддя. Урогенітальні інфекції надзвичайно важливо діагностувати вчасно, а можливо і передчасно. На сьогоднішній день досліджують імуноглобулін G і імуноглобулін М до хламідії, до трихомонад, до мікоплазми, уріоплазми. І відповідно лікар може встановити відповідний діагноз і може приступити до правильного лікування. Наша лабораторія проводить дослідження на виявлення урогенітальних інфекцій протягом 36 годин, що підтверджує не лише достовірність аналізів, але й швидкість видачі даних аналізів. А також хочу оголосити про акцію, що з 15 березня до 1 червня 2013 року на базі нашої лабораторії знижка на дослідження на торч-інфекції та урогенітальні інфекції 10%.
Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «РУМЕД-Т». Здоров'я починається з діагностики. Ми продовжуємо програму «Формула здоров'я». Генеральний партнер програми – клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Порушення менструального циклу, фіброміома матки, поліпи ендометрію та їх вплив на репродуктивну функцію жінки – тема сьогоднішньої зустрічі. Відповіді на ваші і мої запитання у нашій програмі сьогодні дає Стефан Володимирович Хміль, лікар вищої категорії, заслужений діяч науки і техніки України, доктор медичних наук, професор кафедри акушерства і гінекології нашого університету, директор клініки професора Стефана Хміля та Ірина Ігорівна Колик, лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог, завідувач відділу репродуктивної медицини клініки професора Хміля. Стефане Володимировичу, мені підказують, є дзвінок, відповідаємо, а потім продовжимо нашу розмову. Будь ласка, ваше запитання, доброго вечора. Доброго вечора. Чи можна виникнути, хочу запитати, фіброму матки? Є дві. Одна 20 мм, а друга 10. І чи можна без операційного втручання виникнути? Будь ласка. Так, однозначно, можна. Фіброміому можна лікувати як консервативними методами, так і оперативними методами. Залежно від того, яка локалізація фіброматозного вузла, і тому відповідний метод лікування. З використанням агоністів релізінг гормону консервативну терапію можна проводити або іншими методами консервативної терапії. Але це потрібно знати чітку локалізацію фіброматозного вузла, і тоді можна вже сказати предметно, який метод краще використати в даному випадку. Звертайтесь до лікарів. Поки ми дивилися рекламу, нам телефонувала жінка і питала, чи може при тривалому відсутності місячних внаслідок відсутності яєчників жінка завагітніти? Будь ласка. Так. Відсутність яєчників може бути обумовлена декількома факторами. Так. Перше – це оперативне втручання. Коли була здорова жінка, і внаслідок оперативних втручань були видалені яєчники при кістах, кістомах або інших причинних, з інших причинних факторів. Тоді можна за допомогою донації яйцеклітин від іншої жінки взяти яйцеклітини, з'єднати із сперматозоїдами чоловіка, перенести ембріон в порожнину матки цієї жінки, але перед тим підготовити, щоб викликати місячні цієї жінки, підготовити матку, гормональний фон жінки встановити за допомогою медикаментозних середників і жінку зробити щасливою. Але бувають випадки, коли недорозвинута матка, коли рудименти на місці яєчників, рудименти, і в цієї жінки відсутні місячні. В тих випадках ми теж стараємося допомогти. У вас були такі випадки, так? Були, так. Угу. Був такий випадок в нашої сусідньої області. Приїхала пацієнтка. Нам було дуже їй жалко. Вони приїхали всією сім'єю, з тим чоловіком, із батьками. І прямо мати плаче їй, каже, вони так хочуть дитинку, вони так хочуть бути щасливими. І при першому огляді, коли я подивився, матка значно менших розмірів, на місці яєчників рудименти, цих яєчників тільки. Естрогенна насиченість організму знижена суттєво, але нам вдалося встановити менструальний цикл і за допомогою донації яйцеклітини перенести її в подальшому ембріончик, виростивши ембріончик, перенести в порожнину матки, і жінка щасливо, успішно родила. Нам телефонують. Слухаємо вас. Будь ласка, ваше запитання. Алло, добрий вечір. В мене запитання щодо збільшеного ендометрію матки. Лікар приписав лікування оральними контрацептивами регулон. Скажіть, будь ласка, чи вони дійсно поможуть і який шанс набрати вагу від них? Чи може якісь менш дозуючі препарати? Ми не можемо рекламувати ліки, але ну, відповідь конкретно можна дати, Стефан Володимирович, будь ласка. Якщо ми бачимо за допомогою ультразвукового обстеження потовщини ендометрії, це свідчить про те, що може бути гіперпластичний процес в порожнині матки. Гіперплазію потрібно діагностувати, яка це гіперплазія, а тоді вже приймати метод лікування.
і врахувати вік пацієнтки, якого вона віку, і тоді відповідний метод лікування. Тому що не в кожній віковій групі хворих можна призначати контрацептиви, тому що там є естрогени, і не завжди вони дадуть ефект в лікуванні. І тому найкраще було б звернутися в клініку до лікарів, можете підійти до нас в клініку, ми проведемо обстеження і скажемо, чи доцільно призначати контрацептиви, чи ні. Я думаю, що ми допоможемо вам. Може тут провести потрібно і більш глибше обстеження, гістероскопію, подивитися, який там гіпертастичний процес, а може це поліпоз, ендометрія є, а контрацептиви, наоборот, будуть підсилювати ріст цих поліпів. І тому я думаю, що потрібно глибше обстеження пройти. Зрозуміло. Ми продовжуємо. Чим ще, крім порушень менструального циклу, зумовлені кровотечі у жінок дітородного віку? Як ми говорили, що порушення менструального циклу – це в основному функціональні зміни. Так. Але можуть бути структурні зміни. Структурні зміни внаслідок пухлинних утворень. Так. Це гіперпластичні процеси в порожненні матки. Гіперпластичні процеси можуть бути різні. Гіперплазія атипова, типова гіперплазія, поліпоз, поліпи ендометрію, а також ціле розростання поліпів багато, поліпоз ендометрію, які може призводити теж до маткових кровотеч. І частіше всього це фіброміома матки. Субмукозна форма підслизова, про яку ми в подальшому будемо говорити, та враховуючи тему сьогоднішньої нашої дискусії. І злоякісне захворювання в репродуктивному віці теж зустрічається. Аденокарцинома матки, шийки матки і цілий ряд інших захворювань, які можуть призводити до кровотечі. Зрозуміло. Нам телефонують з вашого дозволу. Доброго вечора, ваше запитання, будь ласка. Добрий вечір. У мене таке запитання. В порожнині матки виявлено поліповидне утворення 19/9. Чи обов'язкове операційне втручання? Будь ласка. Ні. Не обов'язкове оперативне втручання. Значить, на сьогоднішній день є такі можливості провести гістероскопію і виявити за допомогою гістероскопії, що це за об'ємне утворення. Я думаю, що це поліп. І при проведенні цієї операції, огляду, гістероскопічного огляду, зробити гістеророзектоскопію, видалити лише цей поліп. І зберегти орган, зберегти матку, провести обстеження, дослідження, потім його гістологічне, і нам покажуть результати заключення. Так що, будь ласка, можете звернутися до нас в клініку, і ми вам допоможемо. Добре. Власне, давайте про це тепер докладніше. Поговоримо про сучасні методи діагностики і лікування поліпів і гіперпластичних процесів ендометрії. Для діагностики поліпів та гіперпластичних процесів ендометрії в першу чергу використовуємо ультразвукове обстеження. Ультразвукове обстеження проводитись повинно на сучасних апаратах, за допомогою яких ми можемо виявити причинний фактор і патологічні стани ендометрію. Це за допомогою піхового датчика. Апаратів, які працюють в режимі 3D, 4D об'ємного зображення, коли ми чітко бачимо локалізацію цього утвору. І якщо є поліп або гіперпластичний процес, чи інші зміни ендометрію, тоді проводимо гістероскопічне обстеження. Власне. Це самий сучасний метод діагностики. Так? Я був приємно здивований, коли перший раз проходив стажування в Парижі, ще в 96-му році, що в амбулаторних умовах. Я приходив з професором Мергі на прийом. Він каже, так, підемо до мене на прийом. І в амбулаторних умовах за допомогою гістероскопа він проводив обстеження порожнини матки. Жінка прийшла, через годину вона пішла додому. І виявлений цей поліп в порожнині матки, він же тут же ліквідовував за допомогою гістероскопа. І бачив всі стінки порожнини матки. А в нас як? Це вишкрибання порожнини матки, за допомогою якого ми не завжди можемо чітко видалити це. Причинний фактор – це вогнище того, джерело цього захворювання. І не завжди в гістологічний матеріал може попасти цей вишкріб.
Я був приємно здивований цим. А тепер ми маємо можливість в себе в клініці проводити, чи не єдині в Тернополі, цей метод діагностики. Стефан Володимирович, маємо відеоматеріал. Давайте подивимося, ви прокоментуєте. Добре? Прошу відео. Будь ласка. От, будь ласка. От ви бачите якраз на відео, ми бачимо в порожнині матки поліп. От, бачите? Цей поліп. Тільки оперативним втручанням можна було б видаленням матки зробити видалення цього поліпу, а ми за допомогою гістероскопії протягом декількох хвилин, бачите, от, хвилини-двох, видаляємо цей поліп. І після цього проводимо гістологічне обстеження, бачите, оцей поліп, ми його забрали. І це гіперплазія, бачите, на другому слайді, так, фото, гіперплазія. Так само, і синехії утворились в порожнині матки. От петлею ми ліквідовуємо. Це операції, до речі, в нашій клініці проводились. А оце здорова тканина, так, поряд. От теж поліп. Це пацієнтка 55 років. Звернулася до нас на ультразвукове обстеження. При ультразвуковому обстеженні ми виявили поліп в порожнині матки. Але було протипоказання до оперативного втручання, об'ємного оперативного втручання видалення матки. Тим більше вона не була налаштована на це. І ми видали гістероскопічно. Видали цей поліп, відправили на гістологічне обстеження. Він доброякісний. І жінка залишилася з маткою, щаслива, задоволена. Здорово. Оздоровлено. Дуже приємно чути, що тепер ми можемо і те, що можуть і вранці. Правда? Ми продовжимо. Якщо в жінки через кілька років після припинення місячних знову виникли кров'яністі виділення, чи потрібно це розцінювати як кровотечу і звертатися в даному випадку до лікаря? Обов'язково. Якщо в жінки в період постменопаузи появилися кров'яністі виділення, обов'язково звернутися до лікаря, який повинен провести повне обстеження. В першу чергу зробити ультразвукове обстеження, при якому, якщо будуть потовщені ендометрії, зміни структури ендометрію, зміни стінок матки, провести вишкрибання порожнини матки. Або використати роздільне вишкрибання порожнини матки з подальшим гістологічним обстеженням. Або зробити гістероскопію. Ви як бачили на те, фото, що ми бачили так, на фото, зараз, на так? Відео ми бачили, так, гістероскопію. Ми бачимо бачити кожен міліметр порожнини матки. І якщо якийсь участок нам не подобається, з цього участка ми можемо взяти матеріал на гістологічне дослідження і переконатися, що є причинним фактором. Тому що в 50% при тих кровотечах, 50% це аденокарцинома. Рак. Рак ендометрія. Або рак шийки матки може теж призводити. Але рідше є причинним фактором гормонозалежні пухлини яєчників. А також атрофічні зміни, запальні процеси, атрофічні зміни можуть теж призводити до мажучих кровяністих виділень. І тому лише кваліфікований лікар може підтвердити це. Що там є? Чи там простий банальний атрофічний кольпіт призвів до тих мажучих виділень і при лікуванні все ліквідуємо? Чи це серйозне захворювання, яке потребує радикального лікування, оперативного втручання, видалення органа? І тільки сучасна діагностика і раннє звертання до лікарів. Тому що часто бувають, приходять пацієнтки і кажуть, так, ви знаєте, вже от протягом 2 років мажучі кровяністі виділення, і зараз вони підсилилися. Я закликаю таких пацієнтків не поступати так. Як тільки проявились перші симптоми, звернутися до лікаря. Але, от, як я вже говорив, у Франції, так?
коли був на стажуванні, то він мені сказав, професор Мергі, він каже, знаєте, в нас кожна жінка, яка себе поважає, кожних 6 місяців приходить на обстеження до лікаря. Тоді можна виявити на ранніх етапах це захворювання. І ще на ранніх етапах, коли ще немає кровотечі, коли злоякісна пухлина ще не розростається, а тільки перші ознаки появились, ще немає кровотечі, їх вже можна відмітити за допомогою ультразвукового обстеження. Але лише за допомогою піхвового датчика, коли ми бачимо і на якісних апаратах, коли ми бачимо чітко ендометрій і дати характеристику тим змінам, які є в порожнині матки. І на тих ранніх етапах допомогти жінці, і жінка залишиться здоровою. Нам телефонують. Доброго вечора, ваше запитання, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Будь добрий ласка, вечір. У нас час йде, будь ласка. Пане професоре, я була операція на щитовидній залозі. Можна її завагітніти, ті жіночці? Можна. Так, але ми не знаємо, яке оперативне втручання було на щитовидній залозі. І тому потрібно звернутися в клініку, щоб ми обстежили цю жіночку, а тоді вже прийняли рішення, чи можна, чи немає протипоказань до виношування вагітності. Тобто треба звернутися до нас в клініку на консультацію. Можна, так. Ви розповідали про сучасний метод діагностики і лікування, гістероскопію. Які є ще показання для проведення цієї операції? Ми часто гістероскопію використовуємо для діагностики при безпліддя. Тому що можуть бути синехії в порожнині матки. Наявність чужородного тіла в порожнині матки. Не так давно от ми видаляли спіраль, жінка з якою ходила 15 років. І неможливо було іншими методами. Неможливо було іншими методами це здійснити. Спіраль прямо врослась в стінку матки. Ми видаляли. І поліпи, фіброматозні вузли теж ми видаляємо. Невеликі фіброматозні вузли, які ростуть в порожнині матки. Але основне використовуємо для діагностики. Що заважає імплантації ембріона? Які відбулися зміни в ендометрії? Гіперпластичні процеси вдаляємо. І цілий ряд інших патологічних станів в порожнині матки. Можуть бути аномалії розвитку, перегородки в порожнині матки в жінок. І те ж саме ми ліквідовуємо їх за допомогою стереоскопічного методу. Тому що ці перегородки можуть як заважати вагітніти, так і призводити до переривання вагітності, до невиношування цієї вагітності. Нам телефонують. Доброго вечора. Ваше запитання, будь ласка. Будь ласка, ваше запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене таке запитання. Прошу вас, у нас час іде, запитання ваше. Моїй дочці в листопаді виповнилося 13 років, і в неї почався менструальний цикл. Так. В листопаді було лише 3 дні, так лише чуть-чуть помастилося. Потім у грудні в неї зовсім нічого не було. А в січні було 6 днів менструація. А тепер лютий і березень, в неї зовсім нічого немає. В неї ще не сформулювався менструальний цикл, чи в неї є якісь запалення яєчників, чи чогось дякую, таке може бути. Зрозуміло. Ірина Ігорівна, будь ласка. Якщо дівчинка не живе статевим життям, то запалення яєчників як таке виключається, оскільки немає причини для того, щоб виникло це запалення. Так? Але з своєю дівчинкою обов'язково зверніться чи до нас, чи в іншу клініку, для того, щоб обов'язково їй зробили УЗД органів малого тазу, тобто подивилися на стан матки, на стан додатків на сьогоднішній час. І крім того, якщо в дівчинки протягом року ще є ось такі не зовсім регулярні менструації, тобто місяць є, 2 місяці немає, це ще як варіант норми. Якщо це більше, ніж рік триває, на це треба звернути особливу увагу і обов'язково звернутися до лікаря, оскільки це є гормональні порушення у дівчинки. Тому чим раніше ми їх діагностуємо і
підберемо їй адекватне відповідне лікування, тим відповідно краще в нас буде почувати потім, і тим краще в неї будуть репродуктивні функції. Зверніться своєю дитиною до лікарів, будь ласка. Стефан Володимирович, чи можлива вагітність при фіброміомі матки? Можливо, найперше, що таке фіброміома матки? Фіброміома матки – це пухлина матки, це доброякісна пухлина матки. І буває різної локалізації. Субмукозна форма, субсирозна, інтерстиціальна форма. І залежно від того, яка фіброміома матки, тоді лікар приймає рішення, чи можна такій жінці вагітніти. Тому що є такі фіброміоми матки, які є протипоказанням до вагітності, до виношування вагітності. А є такі, коли ми проводимо оперативне втручання, проводимо консервативну міоміктомію, забираємо фіброматозні вузли. Неодноразово були, я можу навести декілька таких прикладів, коли звернулася до нас пацієнтка з фіброміомою матки. Множинні фіброматозні вузли. Матка була набагато меншою від тих фіброматозних вузлів. 6 вузлів було фіброматозних, субсирозних. Ми провели оперативне втручання на пологовому будинку, видалили фіброматозні вузли. Після цього провели екстракорпоральне затліднення, і жінка успішно народила. І дуже цікавий випадок був, коли звернулася до нас пацієнтка в 50 років. 2 роки вже були відсутні місячні. І фіброміома матки. Ми встановили менструальний цикл. Жінка завагітніла, і на 51-му році жінка успішно народила дитину. Так що фіброміома матки – це ще не табу для вагітності. Не вирок, так? Ні, це ще не вирок. Жінки з фіброміоми матки вагітнюють, але ще раз говорю, наголошую на те, залежно від того, яка фіброміома. Бувають різна локалізація фіброматозних вузлів, різні розміри фіброматозних вузлів. І нас дуже часто звертаються пацієнтки з фіброміоми матки. І ми допомагаємо їм стати щасливими матерями. Телеглядачка просить розповісти про сучасні методи діагностики і лікування саме фіброміоми матки. На сьогоднішній день використовують консервативні методи лікування, які ми теж в своїй клініці часто використовуємо перед проведенням екстракорпорального запліднення з використанням агоністів релізінг-гормону. А також, як я вже говорив, консервативну міоміктомію, видалення фіброматозних вузлів. Але в кожному конкретному випадку я приймаю рішення, що краще для даної жінки. Так. Чи можливо там провести оперативне втручання без пошкодження матки? Чи спроможна ця матка після цього виносити цю вагітність? А також ми широко почали використовувати гістероскопію, якщо ростуть вузли в порожнину матки, в порожнині матки, підслизові. Субмукозні, так звані, субмукозна форма фіброміоми матки, ми видаляємо їх за допомогою гістеророзектоскопа. І після цього, видаливши в цей фіброматозний вузол, операція триває декілька хвилин, 5-6 хвилин, деколи до 10 хвилин. І після цього жінка має можливість завагітнювати. Теж був у нас такий випадок, приїхала пацієнтка зі Львова, 40 років, фіброміома матки. Множинні вузли інтерстиціальні, які не деформували порожнину матки, але був ще субмукозний вузол. Після проведення лікування за допомогою агоністів релізінг-гормону ми провели гістероскопічну операцію, видаливши вузол, і жінка зараз вагітна в нас. Дуже приємно, надзвичайно приємно чути. Добігає кінця наша зустріч, на жаль. Маєте можливість звернутися до телеглядачів. Жінка-лікар перша, так? Так. Прошу, Ірина. Я б хотіла побажати нашим телеглядачам, жінкам, перш за все, бути мамою. Напевно, найбажаніше слово, яке є для жінки, це почути мам, мам, мам і ще раз мам. Тому для цього потрібно слідкувати за собою. Дорогі жінки, не встидайтеся. Нічого в цьому поганому немає, якщо ви раз в півроку або хоча б раз в рік звернетеся до гінеколога, який вас просто огляне. Не обов'язково кожного разу, коли ви підете до гінеколога, він не обов'язково вам скаже, поставить якийсь поганий діагноз, який потребує лікування. Дякуємо. Стефан Володимирович. Дорогі наші жінки, щастя, в першу чергу, ваше залежить від вас, а також від ваших чоловіків, ті, котрі поряд біля вас. І тому я звертаюся до чоловіків, щоб вони берегли, любили своїх дружин, щоб вони любили своїх жінок. Тому що жінка – це берегиня, берегиня сім'ї. Дякуємо, Стефан Володимирович, дякуємо вам. Приходьте до нас знову.
Я дякую нашим телеглядачам, але на першу хочу нагадати, що генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Дякую за увагу до нашої програми. За телефонні дзвінки і прощаючись, бажаю здоров'я фізичного і духовного. Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Партнер програми – медичний центр «Віасан». Найсучасніші методи діагностики та лікування.